Три тижні у Кременчуці працюють нові патрульні поліцейські. Сьогодні відбулася їх перша прес-конференція. Патрульні зазначають, кременчужани позитивно сприймають їх появу на вулицях міста. Наш кореспондент Антон Воробйов розповість, про що ще розповіли патрульні. Результати роботи патрульних поліцейських насправді вражають. Протягом перших 20 днів роботи вони отримали 1569 викликів та винесли 612 постанов. У середньому за добу патрульні отримують 70 викликів. На прес-конференції начальник патрульної поліції Кременчука В'ячеслав Деркач повідомив, що з настанням тепла в Кременчуці збільшать кількість піших патрулів. Уже зараз патрульні поліцейські стежать за порядком в районі залізничного та автовокзалу. Але не вокзалами єдиними. Під приціл поліцейських потраплять парки і громадські місця, в яких розпивати алкогольні напої суворо заборонено. Точної дати запровадження піших патрулів ще не назвали і невідомо, обійдуться любителі розпивати алкогольні напої в громадських місцях простим попередженням або все ж таки доведеться відповідати за законом. Але що вже точно відомо, для патрульних поліцейських всі порушники закону, не дивлячись на посади, рівні. І головна мета поліції – не карати, а слідкувати за порядком у місті. Ми ставимо роботу патрульної поліції місті Кременчуці, що ми не караючі органи, в першу чергу. Наше завдання, в першу чергу, припинити правопорушення. Щоб мешканців гостей міста, скажімо так, випрацювала правосвідомість, щоб вони розуміли, що не потрібно скоювати незаконні правопорушення. Також В'ячеслав Деркач поділився інформацією щодо ситуації з пропуском вантажівок через Крюківський міст. Міст Крюківський знаходиться на балансі «Укрзалізниці», наскільки мені відомо. Да? Знаки там також погоджені і встановлені згідно нормативно-правових документів. Час автомобілі в нас навіть без ваги, без грузу, без того самого, інколи більше 13 днів. Виходимо ми з цього питання, в мене на вівторок буде зустріч повністю, ми будемо сідати і спілкуватися. Ще раз наголошую, що в даному напрямку не повинно бути порядок вибірковості, щоб ми одного пускаємо, що не пускаємо. Начальник поліції зазначив, що на лінію 102 надходить багато вдячних відгуків від громадян. На його думку, патрульним довіряють 80% жителів міста. І підтримка кременчужан наразі є головним фактором успішної роботи. Я думаю, що в першу чергу в цей час патрульним необхідна, скажімо так, підтримка. Підтримка від вас також, як представники засобів масової інформації, підтримка від кременчужан. Тому, я думаю, чим краще вони будуть відчувати цю підтримку, то, я думаю, краще і швидше нас вийде на новий рівень, вийде робота патруля. І в місті, звісно, буде безпечніше і краще жити.